Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». Мене звати Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо на тему дитячого харчування. В нашій студії сімейний дієтолог Ксенія Фощі. Вітаю вас. Навзаєм, вітаю. Ксенія Фощій, сімейний дієтолог, закінчила Черкаський національний університет за спеціальністю валеолог, реабілітолог та Європейський інститут дієтології. Фахівець в області дитячої, естетичної, медичної та спортивної дієтології. Ведуча семінарів з дитячого харчування, антиейджингу, основ здоров'я, викладач курсів, навчання дієтологів. Спікер на форумах, симпозіумах, фестивалях, експерт у ЗМІ. Заміжня, має 3 дітей. Улюблена страва – десерт тірамісу. Хобі – музика та спорт. Ксенія, питання дитячого харчування і здоров'я дитячого в цілому – це одні зі стратегічно важливих питань як в родині в кожній, так і на рівні країни. Ви ось нещодавно провели у Дніпрі семінар на тему харчування сучасних дітей. Розкажіть, на що акцентували і взагалі про що розповідали? Насправді, ви дуже правильно сказали, що це питання дитячого здоров'я має стратегічне значення для України в цілому, ну і для родини, звичайно, для кожної. На чому ми акцентували увагу? Ми акцентували увагу дорослих батьків на те, що дитячий організм потребує живлення зі сторони харчування, зі сторони достатньої кількості води, відповідного режиму, коли дитина має можливість відпочивати достатню кількість, має можливість спати, має можливість рухатись, тому що у багатьох дітей зараз дисбаланс у цих сферах. Оскільки ринок наш перенасичений харчуванням таким переробленим, багато солодощів, багато простих вуглеводнів, багато маркетингу наполягає на тому, що дитині те корисно, батьки трохи не розбираються, десь немає часу, десь там їх не вчили, і купляють там, де є картинки відповідні, там звіряток, діток. Зараз картинки всюди. Так, і вони саме на це, на те націлені, що це начебто дитяче, начебто дитині дозволено. Але левова доля цих продуктів харчування, ну не побоюсь сказати, 80%. Вони дітям не те, що не приносять користі, вони дітям протипоказані. Тому ми розбираємось у складі тих чи інших компонентів, ми розбираємось у потребах, скільки дитинці треба жирів споживати, скільки білків, вуглеводнів, якої якості вони мають бути. І ми вибудовуємо таким чином раціон і взагалі спосіб життя дитини, але й родини теж обов'язково, бо немає сенсу займатися окремо дитиною. Так. А ви писали навіть у Фейсбуці, на своїй сторінці, що полиці мас-маркетів завалені різними продуктами і таким хлібом, такими солодощами, таким маслом, молочкою, так, що це є геноцидом. Угу. Поясніть, будь ласка, от дійсно так, і де взагалі купувати тоді молочні вироби, хліб, солодощі? Насправді, здається, що голосні такі слова, але ми, дорослі, маємо все-таки вважати на те, що покоління, яке ми вирощуємо, ростемо, плекаємо – це майбутнє нашої країни. Тому якщо ми не робимо базу здоров'я для діток, ми не маємо претендувати на те, що нація буде сильна, здорова, освічена, інтелектуально розвинута. Що стосується хлібу. Я дуже поважаю хліб як такий. Ну, нація наша поважає хліб, хліб та сіль на столі. Але якщо це дійсно натуральний хліб, якщо він випечений із натурального цільнозернового зерна, борошна, якщо там додані натуральні інгредієнти, якщо він випечений там на заквасці, не на дріжджах, такого хлібу, на жаль, практично немає в супермаркетах, практично немає. Багато булочок із білого борошна на дріжджах, багато хлібу, батончиків.
І до цих страв, я теж шукала цільнозерновий хліб, але не знайшла. Так, його мало. Ми шукаємо в екомагазинах, ми шукаємо на крафтових полицях. Можливо, пекти навіть самостійно. У мене дуже багато родин, у яких чи матусі, чи бабусі печуть хліб самостійно, відроджують традиції. І насправді це не займає багато часу. Але воно того варте. Тоді дитина, якщо вона переходить на таке більш якісне харчування, вона рідше хворіє, в неї змінюється навіть характер, тому що ці синдроми гіперактивності часто пов'язані саме з тим, що зашкалює кількість вуглеводнів, білого цукру. Дитина стає такою розбалансованою, нервовою. Солодощі, я так розумію, теж варто самим виготовляти. Або виготовляти, або придбати знову-таки в крафтових магазинах, там в еколавках багато. Зараз, от позавчора познайомилась з виробниками, до речі, з Дніпропетровщини. Вони в супермаркети завезли у відділи діабетичної продукції цукерки на амарантовому борошні, на стеві, мальтозі, тобто шоколад, ті інгредієнти, які і діабетикам показані, на відміну від більшості, які проти показані, і діткам. Взагалі ці солодощі кращий варіант для всіх, без виключення. І дорослим, і діткам. А як щодо молочних товарів? То в мене, наприклад, така ситуація, що поряд зі мною так живе людина, в якої є корова, і вона продає молоко. Але я не можу там купувати, тому що мені, наприклад, не подобається. І тоді я вимушена йти до супермаркету, там купувати молоко. Чи взагалі от щодо молочних продуктів, як бути? Ну, дивіться, по-перше, так, молочні продукти, якщо на них немає неприносимості, ми маємо вживати помірні кількості. В тій кількості, як пропагандували ще там декілька десятків років тому, немає сенсу, і це навіть не здорово. Тобто молочна каша, наприклад, кожного дня, Це не є добрим. Не те, що молочна каша кожного дня. Взагалі, каша, зварена на молоці тваринного походження, вона не є здоровим продуктом. Зараз багато хто вже починає з цим погоджуватись, тому що раніше, особливо на манну кашу, було дуже багато супротиву. Ну як же, ми виросли на манній каші, ми такі здорові, сильні. Що це ви повидумували, дієтологи, там, лікарі, терапевти, педіатри? Насправді, воно має місце бути. Ми взагалі діткам після 3-5 років із раціону виключаємо молоко не сквашене. Тобто не те, що не перетворено на йогурт чи кефір, є сенс виключати. Теж сьогодні буквально консультувала дівчину по отитам доньки. Там, де дитинка схильна до частих ГРВІ, до отитів, ми розбираємося, чи є в раціоні молоко несквашене, чи немає непереносимості там тої ж лактози. Це теж пов'язано, так? Пов'язано дуже сильно. Коли ми у таких діток з раціону, по-перше, зменшимо молочко, по-друге, якісно обираємо і прибираємо несквашене молоко взагалі, дитинка стає більш міцнішою, вона практично не хворіє. Щодо питання, як обирати молочні продукти, дуже раджу обходити стороною ті дитячі йогурти, кефірчики, які мають підсолоджувачі. Тобто, якщо ви бачите на етикетках там з фруктами, з персиками, з ягодками, ми дивимося на склад і бачимо, що там трохи є там шматочків тих самих фруктів, але відсотків 15 буде фруктозно-глюкозного сиропу, який, навіть якщо ми говоримо про якість того, наскільки в організм потраплять ті поживні речовини саме з кефіру, ця кількість набагато буде менше, тому що присутній цукор. Ми беремо ті продукти, які мають найменший строк придатності. 5-7 днів – це нормально. Те, що вище 2 тижнів, навіть якщо розрекламовані продукти, ну, я не раджу такі продукти до раціону включати. Зрозуміло. Тож молоко коров'яче, так? Це добре чи краще в магазині купувати? Якщо ми говоримо про домашнє, наприклад, якщо дивитись скрізь призму того, як в нашій родині відбувається, тому що теж 3 дітей, моя задача як матусі забезпечити здоров'я дітей. Тобто не просто народити і сказати, от ми там багатодітні батьки, а дати саме фундамент здоров'я в першу чергу. Ми познайомилися з жінкою, яка кілометрів 70, здається, від Дніпра, вони тримають
господарство, ми бачили, в яких умовах ці коровки випасаються, чим годуються. Взагалі ми подружилися вже з цією жінкою. На протязі 6 років раз на тиждень ми в неї купували молоко, там творог, сир, робили самостійно кисломолочні продукти. При всій завантаженості моїй одноразово на протязі ночі поставити там, закваситись 10 літрів молока, це взагалі ніяких проблем. Згодна з вами. Абсолютно, так, не викликає. І ми маємо натуральний пробіотичний продукт. Я не проти того, щоб ми купували такі домашні продукти. Єдине, що дійсно краще взагалі познайомитись, подивитись, що і як. Питання довіри теж грає велику роль. Але в минулому році ми відпочивали на Закарпатті. Був час натхнення перевірити місцеві молочні продукти. Купила декілька видів молочних продуктів у декількох господарів, незнайомих мені. Придбала в супермаркетах, відвезла в лабораторію, в державну. Там ми заключили договір. Тобто це моя ініціатива повністю була, щоб перевірити молочні продукти. Виробники промислові, ну, трошки там були, скажімо так, ті показники, не по мікробіології, а саме по складовим частинам. От ми ж все говоримо, натуральне чи не натуральне в супермаркеті, які кажуть про те, що ну, там багато, скажімо, є компонентів і складових, які далекі від натурального молока. А щодо господарських цих, те, що ми на ринку придбали, там все було добре. По мікробіології, по складу там все було добре, тому якщо людина має намір придбати там на ринку якогось господаря, щоб не гадати на кавові гущі, віднести в лабораторію, це коштує геть невеликих грошей. Це дуже добра порада, до так, речі. Так, це те, що я на собі випробувала, тому це дуже легко робиться. Дякую вам дуже. До речі, тема семінара була про харчування сучасних дітей. Чому ви саме виділяєте сучасних? По декільком причинам. По-перше, сучасні діти мають дуже велике навантаження розумові та фізичні. Ну, якщо батьки так, от, їм організовують кружки, всілякі заняття, враховуючи те, що в школі ще досить великі навантаження, враховуючи, що є багато ще поруч гаджетів, там якихось новин, які десь там дорослі між собою розмовляли, дитинка там якось почула, сприйняла собі, ну, не дуже позитивно. Враховуючи, що режим сну у дітей у багатьох порушений, тобто в 9 вечора, о 9:30 мало хто лягає спати, а дітям край, який важливий сон. У дітей виникають збільшені потреби у тому, щоб вони отримували більш якісне харчування. Тобто сучасна дитина потребує більш якісного підходу до вибору тих же самих продуктів, які містять жири, там горішки. Ми розглядаємо, скільки можна дитині, щоб не перевантажити шлунково-кишковий тракт, які олії, тому що часто у батьків там на полиці стоять рафіновані олії, які я дуже не рекомендую до використання, тому що вони, дитячий і дорослий організм, будуть в більшій степені пригнічувати імунну систему і призводити до ризиків серйозних захворювань. Білкові продукти, коли багатьом батькам і навіть дідусям, бабусям доводиться доводити, вибачте за тавтологію, що яйця кожного дня – це не те, щоб не являється некорисним, це навіть потрібно для дитини, для її гармонійного розвитку, для розвитку розумового, для того, щоб енергія була. Яке ми обираємо м'ясо, рибу, тому що теж до цих продуктів, особливо із супермаркету, є питання щодо способів вирощування, наявності гормонів розвитку, просто антибіотиків. Тому ці питання обов'язково треба вибудувати. Так. Так багато питань одразу, але, звісно, якщо хочеш доброго здоров'я, то будеш розбиратися у всьому, звісно, і намагатися це робити. До речі, от хочеться поговорити ще про тему харчування у дитячих закладах, бо зараз про це дуже багато говорять, так, і в минулому році реформувати систему шкільного харчування взявся шеф-кухар Євген Клопотенко. Так, я теж дивилася його сайт, і він ініціював проєкт «Нове шкільне харчування». Я так розумію, це пілотний проєкт, і зараз декілька шкіл приймають в ньому участь. І є така сумна статистика, що 40% дітей
у школі, в яких у школі розвиваються захворювання шлунково-кишкового тракту. От що ви скажете, як зараз з харчуванням у дитячих садках та у школах? Як прокоментуєте? Це питання біль і для мене, як для мами. Хоча ми пристосувалися, в принципі, так як ми пристосувалися, наша родина, так я і транслюю на своїй роботі в консультації. Почну з кінця. По-перше, так, я знаю, що і в Дніпрі був Євген, я не потрапила в ті дати. Здається, 148 школа, вони не пам'ятаю точно, так, яка. Так, одна з шкіл погодилася, я так розумію, долучилася до цього пілотного проєкту. Так, він дуже великий молодець, він тягне непід'ємні, мабуть, речі в суспільстві, тому що держава поки не готова йти на те, щоб підтримувати активно ці нововведення. Батьки не завжди готові, тому що вони не бачать в тому потреби. І більш того, діти відмовляються їсти таку, споживати таку їжу. Тому що в родині у багатьох присутні ті ж самі солодкі хлібобулочні вироби, ті ж самі цукерки, фастфуд багато, там піца, ковбаси, ті продукти, які мають в складі багато цукру, багато консервантів, ароматизаторів, і дитинка схильна, скажімо так, підпадати під залежність цих смаків. Тобто їй не смачен гарбуз, їй не смачне яблуко, не смачне там звичайне. Після чіпсів або якогось такого солодощу. Так, так. Це наша фізіологія. Буває потрібен місяць, як мінімум, для того, щоб рецептори перебудувати. Знову таки, фізіологічно. Не тому, що дитина погана, вона того не хоче. І батьки, звичайно, їм неприємно, що для них ще там на голову падає ця проблема дитині до довести, що те, що корисно, але не дуже смачно, не дуже звично, його потрібно їсти. Те, що робить Євген, дуже поважаю цю роботу. Я дуже сподіваюся, що школи от по такій геометричній прогресії, по цепній реакції зможуть це меню, цю стратегію переймати. Що стосується садочків? Моя середня донька в якийсь момент сказала, що їй там молочну, їй какао з булкою не можна. Тобто сказали виховательці, нянечці, вони дуже гарно орієнтуються в тому, що людському організму здорово, а що ні. Тобто вони від мене чують, я книжки відповідні купляю. До речі, прошу звернути глядачів увагу на те, що зараз багато книжок, які розвивають і дітей, і дитячих. Побудова шлунково-кишкового тракту, які потреби організму, що з організмом робиться, коли людина їсть цукор, як вона швидко старіє, як хворіє. Тобто це в дитячому такому сприйнятті дуже гарному оформлено. Ну, ці питання саме дуже серйозні дорослі, але вони на дитячий манер, скажімо так, викладені. І дітям тоді легше зрозуміти, а чому вони не їдять ту смакоту, ті чіпси, чому вони змушені споживати інші продукти. Що я раджу, якщо в дитячому садочку, наприклад, чи в школі немає змоги все-таки куштувати, споживати більш здорові продукти. Покращити. Так, обов'язково сніданок і дітям, і школярам. Сніданок вдома, так? Так, саме так. Сніданок вдома і школярам, і ті, що дітки в садочку знаходяться, дати поживний сніданок запропонувати, який має в собі білкові складові. Це можуть бути яйця, це може бути рибка, можуть бути коли-неколи сирники, щоб там не було борошна. На кокосовому борошні можна робити. Можуть бути якісь молочні продукти, плюс багато клітковини із овочів, зелені, тушкованих овочів, супчик можна запропонувати, чи якісь ягоди. Ми таке підґрунтя для дня зробили, для того, щоб бути активними, здоровими. Робити ланчбокси. Туди додавати горішки, якийсь тоненький лаваш з сиром, з зеленню, фрукти, ягоди, ті ж саме кокосове молоко, чи йогурт з собою давати, але спостерігати за тим, щоб не був він довго без холодильника не перебував. Таким чином, і я, як мама, досі вирішую ці питання, і багатьом рекомендую. Дитина їсть дійсно здорову. Дитина, коли переходить, коли в неї з'являється звичка до такого типу харчування, якщо у батьків немає такої звички, практично неможливо дитину схилити до того, щоб вона споживала таку їжу. Тоді дитині без питань відмовлятись від булки в столовій чи піци. Це пройдений етап і у мене, і у моїх клієнтів. Зрозуміло. А що категорично заборонено?
От що ви порадите взагалі виключити з раціону родини? Виключити ковбаси. Край рідко у нас на полицях, знову таки, екомагазинів трапляються ковбаси, там буквально 5-7 днів строк споживання, де тільки філе індички є, вершки там, і спеції. Такі ковбаси можна. Інші – ні. Оце край категорично заборонено. Боже, ні, навіть чина якась. Ні. Те, що копчене, те, що має в своїх складові консерванти. Навіть я раджу звертати увагу, коли матуся ввечері заходить в супермаркет купити там фаршу на котлети, ну вже думає, там, я ж не ковбасу купляю, фарш готовий, бо у самої немає там часу його приготувати. Звертайте увагу на цінники. Там вказаний склад фаршу. Ми собі думаємо, ну фарш і фарш. Там дуже багато консервантів, тих елементів, які покращують колір, які не є здоровими для організму, а вони накоплюються. Раджу не вживати продукти, які містять ріже і біле рафіноване очищене борошно вищого гатунку. На глютен дуже у багатьох діток зараз алергічні реакції, вони можуть проявлятися згодом, можуть зараз, і дітей цих можуть лікувати невідомо від чого, а насправді просто вибудовуємо харчування, дитинка стає здоровою. А як щодо лактози? Лактозу раджу робити аналіз ПЦР на лактозну непереносимість. Раніше радила в якихось виключних випадках, зараз по великому рахунку всім не завадить. Діткам вже після 5 років точно можна робити цей аналіз. І, як показує практика, у більшості і дітей, і дорослих є хоча б часткова непереносимість лактози або повна. Якщо цей факт ми знаємо вже, то ми тоді переходимо в більшій степені на молочні продукти, які із козиного молока, вони більш такі м'які для організму, для освоєння, там і казеїн більш такий оптимальний для організму. Ми беремо, безумовно, якісні, в невеликій кількості, тобто там, скажімо, 2 стакани йогурту, це буде забагато, не справиться організм. І, можливо, додаємо ферменти для того, щоб допомогти засвоїти цей продукт. Зрозуміло. А як щодо імунітету? Ви дуже цікаво пишете, що імунітет можна зміцнювати за допомогою правильного співвідношення певних продуктів харчування і пиття. Так. Достатньої кількості води, до речі, от щодо води теж розкажіть. Так, щодо води, з кінця знову почну. Діти зараз катастрофічно просто не допивають воду. Батькам раджу, будь ласка, прослідкуйте, чи ваша дитинка випиває води об'єм десь 30 мл на кілограм маси тіла дитинки. Тобто, якщо дитина важить 30 кілограмів, то потрібно їй випивати біля літра води. Якщо вона буде випивати більше, це краще. Не замінювати напої. Не замінювати соками. Соки, ті, що в пакетиках, я не рекомендую, хоч їх теж до дитячого харчування туди відносять. Те, що стосується імунітету. Якщо ми створюємо середовище в організмі, яке, де організм, так скажімо, не напружується в тому, щоб підтримувати кислотно-лужний баланс, якщо у нас в раціоні багато продуктів, які мають... якщо ми кажемо про pH, от кислотно-лужний баланс, вищі 7, саме лужні продукти, це у нас багато ягід, багато фруктів, овочів, зелені, рослинні олії холодного віджиму, водичка, сира бажано, щоб вона була теж мінералізована. Якщо це вітаміни додаткові органічного походження, то ми тоді створюємо те середовище, в якому вірусним, бактеріальним цим, скажімо так, товаришам немає місця. Тобто для них це не є середовище для життя, для життєдіяльності. Плюс до всього, ми активно рухаємось, дихаємо свіжим повітрям, активно спимо, тому що якщо дитина не досипає, це вже доведені факти, в неї імунна система дуже сильно порушується. Тобто дитині дійсно бажано після 9-ї, ну максимум до 10-ї вже спати в прохолодному приміщенні, достатньо вологому. Також позитивні емоції і батьків, і дітей, оскільки коли ми перенавантажуємо себе і дітей, оскільки коли ми десь там перенапружені, а дітки ж вони дуже відчувають, що ми там транслюємо якісь свої емоційні негаразди, так, звісно, психосоматичні прояви, тоді дитина, вона абсолютно здорова, її природа заклала бути здоровою, головне не заважати.
Так, згодна з вами. А ось, наприклад, можете на прикладі своєї родини розказати приблизне меню на день? Так, звісно. Будь ласка. Вранці у нас зазвичай яйця. Для молодшого це одне яйце, молодшому 4 роки. Діткам до 5 років одне яйце куряче кожного ранку абсолютно можна давати, і це буде на здоров'я. Старшим донькам їм 7 і 10 років по 2 яйця, буває по одному, за смаком. Потім я готую зараз, поки не сезон, свіжих овочів, вибираю різні мікси овочів і їх готую, там тушку, відварюю, беру проростки різноманітні, квашена капуста також присутня, різна зелень, що купили, що придбали, що є в холодильнику. Заправляю олією, і у них такий поживний білковий сніданок. Буває, це у вигляді салату все, так? Салат плюс яйця. 6 днів на тиждень, при тому, що я дивлюся, щоб не набридло, щоб не було супротиву. Яйця кожного дня готові їсти вся родина, от вони не набридають. Варені. Зазвичай, щоб вони були, щоб жовток був на м'яко, або омлет. От краще засвоюється яйце для дорослих і для дітей, коли жовток на м'яко. Наступне ми даємо ланчбокси, там якесь кокосове молоко, чи йогурт, фрукти, горішки, те, що я вже перераховувала. На обід, як старша донька приходить зі школи, зазвичай якийсь суп, щось м'ясне або рибне. Або там якісь овочі, теж якщо не суп, то якісь овочі, може бути гречана каша, тобто там цільнозернові крупи, вони теж для дітей корисні, але цільнозернові, перероблені вівсяні пластівці швидкого приготування, рис, ну це на крайній випадок, якщо дуже немає там часу приготувати, колись користуємося, але зазвичай цільнозернові крупи. Потім на перекус знову якийсь горішок, фрукти, шматочок сира чи кисломолочні напії, і на вечерю знову щось овочеве обов'язково. І щось білкове, там або рибка, або сир, або яєшня, якісь страви ми комбіновані робимо. Складові однакові, у нас немає такого асортименту прям дуже великого, ми просто комбінуємо продукти. Вуглеводнів по мінімуму, із солодощів це або корисні на мигдальному борошні замість пшеничного, зараз дуже багато тих самих екомагазинів такі солодощі пропонують. Це може бути пастила. Прошу звернути увагу на ці корисні солодощі, діти до них дуже тягнуться. Саме пастила. Саме так? Пастила або сушені фрукти, ягоди різноманітні. В морозильній камері полуниця, малина ще є, дуже багато ми заморозили, теж там всякі смузі роблю, їм пиріг буває, зроблю на цільнозерновому борошні. Головне, щоб знову-таки не навантажувати і маму, щоб вона не думала кожного дня, а чим би так здивувати. Якщо хочеться розслабитись, здивуватись, ми йдемо до якогось закладу, розслабляємо, ми замовляємо страви якісь, десь, якщо трапиться шматочок хлібу до якогось не того, чи ну, якоїсь такої складової, яку я зазвичай діткам не рекомендую, з цього приводу не рефлексую. Ми живемо в соціумі і заморочуватись стосовно того, що все має бути 100% завжди ідеально, немає сенсу, бо ми з цього приводу будемо тільки нервувати. Тому всяке буває. Розумію. Головне – це… В міру. В міру все. Так. Дякую вам дуже за розмову. Навзаємі. Також нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися щодо дитячого харчування. В нашій студії була Ксенія Фощій. На все добре. Дякую.